Діалог між представниками органів влади та громад. У Могилів-Подільському відбулась зустріч адміністрації територіальних громад з народними обранцями та представниками різних структур та підрозділів. Говорили про наболіле від питань земельних до актуальної теми енергоносіїв та їх вартості. Більше у сюжеті. Актуальні питання становлення органів місцевого самоврядування в умовах нового адміністративно-територіального устрою обговорили в Могилів-Подільському під час зустрічі народних депутатів, представників виконавчих органів влади з очільниками територіальних громад. Ініціювали зустріч громадські активісти. Такий формат зустрічі, коли зустрічаються представники, які працюють в законодавчому органі, які володіють такими первинними матеріалами відносно того, що відбувається в питаннях бюджетного, податкового законодавства, в питаннях формування нових підходів до передачі адміністративних функцій, і з тими представниками територіальних підрозділів міністерства відомств, які на відповідній території. Я бачу, як вони також дивилися дуже багато нового в питаннях, принаймні, земельного законодавства. Під час зустрічі представники територіальних громад мали змогу не лише почути, а й бути почутими. На сьогодні актуальні питання для ТГ – земля та енергоносії. За селом є польові дороги, які нам треба терміново відремонтувати. Ми не маємо як, тому що цих доріг нема на карті. Ми зверталися, дзвонили скрізь. Тульчин, Вінниця. Ніхто конкретно не може нам дати відповідь і сказати алгоритм наших дій. Тому що якщо я зараз буду сипати щебнем, це буде нецільове використання коштів. Ці дороги, звертайтеся до нас, до Інституту землеустрою, ми розробимо відповідну документацію, присвоїмо кадастровий номер, і ви будете здійснювати діяльність як на землях загального користування і комунальної власності. На даний час є така ситуація у місті Могилеві-Подільському, тому що на публічній кадастровій карті саме місто є ландшафтний парк Дністер і природно-заповідний фонд у цього ландшафтного парку співпадає з межами всього міста. От я би хотіла запитати, хто має право, наприклад, змінювати межі ландшафтного парку? Відомості про кадастр в ландшафтний парк не внесені у земельний кадастр. Він лише в відомостях екологічної служби. Подібні зустрічі – це майданчик діалогу між різними органами влади, які корисні не лише для представників територіальних громад, а й для представників законодавчої влади. Сьогодні багато питань було підняті, які треба на законодавчому рівні вирішувати, щодо податку на доходи фізичних осіб, щоб в громадах, ті підприємства, які працюють в громадах, їх відокремлені підрозділи платили в тих громадах, а не в Києві чи в обласних центрах. Сьогодні говорили про електроенергію, сьогодні говорили про ті зміни, які потрібно зробити. Зацікавлені в тому, щоб об'єднатися, щоб робити і комфортні умови для громади, і напрацьовувати щось дійсно гарне для нашої області і для України в цілому. Я вважаю, що ця зустріч вона дасть поштовх дуже багато напрацювань. Певний досвід, ми маємо певні напрацювання, ми знаємо, як працювати з громадами, ми хочемо поділитися цим досвідом, розказати. Ми маємо певну інформацію з Верховної Ради, з першоджерел, які закони будуть прийматися, які, можливо, будуть прийняті, які не будуть прийняті, для того, щоб уже спрогнозувати діяльність об'єднаних територіальних громад, на слідуючий рік спрогнозувати нашу спільну роботу. Формат громади, народні депутати, виконавчі органи влади дебютував успішно. Переконані організатори заходу. Тому подібні зустрічі планують зробити традиційними, аби представники територіальних громад могли отримати професійну консультацію та допомогу. Світлана Пашенько, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.